Вітаю, друзі! Сьогодні продовжу розповідь про подорож лабіринтами європейської бюрократії. У минулому випуску я вже розповідав про свій успішний кейс у Швейцарії, коли мені вдалося законно розірвати контракт із телеком-компанією. Якщо хтось з вас не бачив його ще, то ось десь тут за посиланням, має бути посилання тут, і ви можете його переглянути. Так от, там я на власному досвіді побачив, наскільки вирішальним в Європі є договір і наскільки водночас навіть у такій чіткій системі є простір для маніпуляцій. Але сьогодні мова не про Швейцарію, а про Австрію, про інтеграцію і про те, як ця система працює на практиці. Сьогодні я розповім вам про свою інтеграцію, навчання на мовних курсах і про те, як мене намагалися виставити прогульником без жодних на те підстав. Тож з вами знову я, Сергій Макаренко, і життєві історії, де я розповідаю про реальні історії, не вигадані, а історії з мого досвіду з життя і з досвіду життя людей, з якими я перетинався в своєму житті. І якщо вам цікаво, а може навіть і корисно послухати про цей досвід, про ці історії, то я вам раджу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, залишити відгук, поширити мій канал або якесь відео, яке вам сподобалось. Але не буду далі зволікати і переходжу до розповіді. Коли я почав готувати цей сюжет, то зрозумів, що маю розповісти не просто історію про курси німецької чи про якусь окрему помилку чиновників. Те, що ви спостерігаєте, це не просто випадкова помилка. Це глибокий системний симптом, який я для себе назвав бюрократичним розривом. І моя ситуація – ідеальний приклад того, як стара австрійська система намагається трансформуватися під тиском нових реалій. Але поки що це виглядає як неконтрольований хаос. Коли ми з дружиною приїхали до Австрії, питання інтеграції постало одразу. Мова, робота, курси – це базові речі. Нам призначили визначення рівня мови, і в результаті дружина пішла на курс B1, а я на курс А2. Ще до початку навчання ми прямо запитали в соціальних установах і в інтеграційному фонді, хто фінансуватиме наш проїзд до Відня. Ми отримуємо 40 євро на місяць кишенькових грошей, а місячний проїзний коштує 170 євро. Це просто несумісні цифри. Нам тоді чітко сказали, що проїзд покриває школа. Потрібно лише здавати копії квитків, квитанції. І ми повірили, бо бажання вчитися в нас було щире, і воно є, це бажання вчитися. І про якісь прогули не йшлося взагалі мови. Навчання почалося, і ми з перших днів почали уточнювати, як саме і коли будуть повертати кошти. Бо без цього купити наступний проїзний просто неможливо. В бюро, в школі у відповідь ми чули лише усні пояснення. Мовляв, гроші повертають не одразу, трохи з затримкою. Жодних письмових підтверджень не було. Стільки все на словах. І саме тоді я остаточно зрозумів, що в цій системі все, що не зафіксовано письмово, фактично не існує. Паралельно ми зробили те, що рекомендує держава через соціальні установи. Зареєструвалися в АМС, це біржа праці, для пошуку роботи. Без жодних претензій на виплати, просто щоб бути в системі. І саме тут почався абсурд. Школа побачила нашу реєстрацію в АМС і заявила, знову ж таки усно, що тепер гроші за проїзд нам не поверне, бо цим ніби-то має займатися АМС. В АМС, в свою чергу, сказали протилежне. Курси нам не надавали вони, тож оплачувати проїзд вони не зобов'язані, і це логічно. Тобто ліва рука не розуміє, що робить права, і відповідальність просто зникає між установами. Я намагався вирішити це письмово, звертався і до школи, і до інтеграційного фонду. У школі ми так і не змогли поспілкуватися з відповідальною особою, лише з секретаріатом. Відповідей, по суті, не було. Грошей на проїзд не було теж. У якийсь момент я просто фізично перестав їздити на курси, бо не мав за що. Я неодноразово письмово пояснював причину, але система цього не чула.
І от тут якраз і проявляється те, що я називаю ізольованим мисленням, або ще називають це силосне мислення. Кожна установа живе у власному закритому світі. Інтеграційний фонд бачить лише курси та іспит, АМС бачить лише готовність до роботи. Соціальні служби дивляться лише на цифри. Людину як цілісну історію ніхто, я так вважаю, не бачить. У моєму випадку це призвело до повного абсурду. Всі нібито працюють на одну мету – мою інтеграцію, але ніхто не хоче взяти на себе відповідальність за ці 170 євро проїзду. Відбувається свого роду в лапках футбол, де нас футболять з іншої установи до іншої установи. І от в результаті такого футболу нам в школі, в бюро, знову ж таки, усно заявили, що будуть повертати кошти тільки на умові, якщо ми знімемось з реєстрації ВМС. Дружина вирішила знятися з реєстрації ВМС, а я прийняв рішення цього не робити. І дійсно, після зняття з АМС їй повернули кошти. Чому я не знявся? Я хотів отримати від школи письмове обґрунтоване пояснення, чому вони не хочуть повертати кошти на проїзд, якщо я зареєстрований в ВМС. Згодом мені прийшло повідомлення про фінальний іспит, а трохи пізніше лист від інтеграційного фонду, що мене відраховано з курсу за неповажну причину через невідвідування, хоча всі пояснення були надані заздалегідь. І от у цей момент система остаточно показала своє обличчя. Вона бачить лише факт відсутності, а не причину. Я все ж поїхав на іспит, навіть знаючи, що мене можуть не допустити. Я приїхав фізично, особисто, щоб повернути собі статус людини, а не рядка в базі даних, тобто в таблиці Excel. Мене, звісно, не було в списках, але я попросив довідку на рецепції, тобто Zeitbestätigung, що я був на місці, зробив фото, зафіксував локацію і надіслав усе це в інтеграційний фонд і в АМС, тобто із супровідним листом. Це був мій спосіб довести і сказати, що я не уникаю навчання. Тобто я намагаюся навчатися навіть в таких умовах, тому що я дома самотужки вчився. Можливо, не по програмі, але я готовий був складати цей іспит. Іспит і мій останній лист з наведеними доказами – все це було перед Новим роком. А після свят, після Нового року я отримав емейл від інтеграційного фонду, де було зазначено, щоб я надав в інтеграційний фонд інформацію саме коли я був зареєстрований в АМС. Звісно, я зайшов в свій кабінет ВМС, згенерував відповідний документ з датою реєстрації і надіслав в ОІФ, тобто в інтеграційний фонд. На даний момент я ще не отримав відповіді на свій останній емейл. Але я отримав інший емейл від інтеграційного фонду, щоб я оцінив якість навчання від них в цій школі. Звісно, я таку оцінку поки не робив. Я очікую від них відповіді на конкретно мій емейл. Я прийняв рішення почекати до кінця січня. Якщо відповіді на свій емейл я не отримаю, я напишу нагадування знову ж таки. Якщо після нагадування знову не буде відповіді, я приймаю рішення звернутися до омбудсмена з всіма наявними в мене документами і доказами. Уся ця історія для мене стала дуже наочним прикладом перехідного періоду, в якому зараз перебуває Австрія. З одного боку автоматичні розсилки, алгоритми, цифрові бази, з іншого ручні помилки, дати, написані від руки, і повна плутанина відповідальності. Це гібридна бюрократія, яка створює зони хаосу. До цього всього ще й додається політичний курс останніх років, коли систему соціальної допомоги навмисно роблять жорсткішою. Формально це називається вимагати і підтримувати, але на практиці акцент дедалі більше зміщується на вимагати. Система стає нечутливою до індивідуальних обставин, таких як інвалідність чи брак елементарних ресурсів. Вона б'є по всіх однаково, сподіваючись, що найсильніші якось прорвуться.
Я особисто бачу в цьому не хаос, а кризу переходу. Система хоче бути ефективною корпорацією, але забуває, що її клієнти – це люди в складних життєвих обставинах. Вона економить 40 євро на проїзді, але в результаті витрачає значно більше ресурсів на листування, скарги і затягування процесів. Мій досвід – це не особиста скарга, це дзеркало, коли система звинувачує людину з інвалідністю у відсутності мотивації через брак грошей на квиток. Вона дискредитує сама себе. Я обрав Європу за її гуманізм, але сьогодні я бачу, як цей гуманізм програє таблицям Excel. Але водночас я не хочу все зводити до якоїсь там типу зради чи злого умислу. Австрійська система просто не була розрахована на такий масштаб навантаження. Потоки людей, перевантажені школи, чиновники з удвічі більшими кейсами. Усе це створює помилки, агресію і формальний підхід. Часто на передовій сидять люди з міграційним минулим, які саме вигоріли і стали буфером між людиною і державою. До речі, паралельно з усім цим я запустив процес визнання своєї інвалідності в Австрії. І тут, що цікаво, система працює швидко і чітко, власне, в моєму випадку. Уже призначені огляди, усе рухається. Це ще раз доводить, що держава може бути ефективною і людяною, коли хоче. Визнання моєї інвалідності відкриває більше можливостей для роботи, перекваліфікації, навчання, вивчення тієї ж самої мови, підтримки роботодавців навіть. І я цим шляхом іду. Я не будую ілюзій, але й не опускаю рук. Я інтегруюся так, як виходить, навіть через ці бюрократичні лабіринти. Я вчу систему так само, як вона вчить мене. І я точно знаю одне – ця історія ще не завершена. Я буду тримати вас в курсі того, як вона розвиватиметься далі. Це все як живе свідчення того, що відбувається, коли людина стикається з системою, яка тимчасово втратила людське обличчя. Поки що я не можу точно сказати, коли буде продовження цієї історії, бо якраз іде ще цей процес. Як буде в мене в наявності достатньо інформації, звісно, я цю інформацію для вас оприлюдню. А щодо теми наступного випуску, то нехай для вас буде певна інтрига. Хоча і для мене це інтрига, бо в мене є задуми для декількох тем, але я ще не визначився з черговістю. Тож це буде інтрига. А з вами був я, Сергій Макаренко, і мої життєві історії. Вдячний вам за те, що ви додивилися аж до цього моменту. Також вдячний дуже вам за вподобайки, за підписку, за коментарі, за репости. Дуже вдячний за те, що ви є. Бажаю всім вам міцності і гнучкості, здоров'я, витривалості, рівноваги і мудрості. Бережіть себе і до наступної зустрічі!